цей день, 13 грудня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2017 році старший солдат Корнелюк Павло Володимирович. У цей день, у 2018 році, старший сержант Куроп'ятник Віктор Миколаєвич. Солдат Простяков Владислав Дмитрович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!